Через загрозу з Чорного моря та велику кількість вибухонебезпечних предметів на Одещині не планують відкривати пляжі. Про це повідомила речниця ДСНС Марина Мартиненко. Не можна купатися і в інших водоймах, річках та озерах, адже вони не проходили відповідної щорічної перевірки. Тому для одеситів єдиним безпечним місцем для відпочинку цього літа залишаються лише басейни. Були анонси, ви всі їх чули, про те, що будуть відкриватися пляжі. Це не відповідає дійсності. Пляжі відкриватися не будуть. Причому це стосується як моря, так само це стосується і внутрішніх водойм в Одеській області. Вся лінія узбережжя є лінією оборони, тому жодний пляж на території Одеси і Одеської області відкриватися не буде. Крім цього, речниця анонсувала, в найближчий час розпочнуться активні перевірки закладів масового скупчення людей, торгівельних центрів, кафе, ресторанів тощо. Головна мета – перевірити готовність закладів до повітряної тривоги, а також чи відпрацьований алгоритм дій та шляхи евакуації у найближче укриття. Наша задача зараз максимально запобігти. Це від нас це все-таки буде більше інформаційно-роз'яснювальна робота. Тобто ми не будемо приходити на об'єкти, штрафувати людей або якось їх карати. Зараз у нас будуть акти обстеження, так само з іншими службами, і ми повинні будемо розуміти, збирати інформацію, наскільки ці всі об'єкти взагалі готові до убезпечення тих людей, які знаходяться в них. Тобто це відвідувачі, це покупці, це якщо це кафе, це люди, які приходять. І кожного дня ця інформація, тобто нами буде узагальнюватися і направлятися до військової адміністрації.